У суботу, 10 вересня, у Києві було оголошено про створення нового політичного об'єднання партії «Поляків України», яке, за словами його голови Станіслава Костецького, служитиме захисником культурних та бізнесових інтересів населення польського походження, що проживає в Україні. Ми не маємо іншого виходу, якщо насправді хочемо розвивати і відроджувати польську культуру, як створити партію, яка в політичний спосіб захищатиме інтереси поляків, які тут проживають. Ініціатором створення партії, яка є відкритою для всіх бажаючих без уваги на національність, стала спілка поляків України та її незмінний голова Станіслав Костецький. Прихід партії поляків до влади не є самоціллю, говорить Костецький. Поява нового об'єднання безсумнівно є відображенням нинішньої ситуації в Україні, коли національні громадські організації не в стані ефективно захищати інтереси своїх членів. За своїм профілем партія визначається як християнсько-демократична. Серед найголовніших завдань зовнішньої політики партії називають інтеграцію з Європейським Союзом і посилення співпраці із Польщею. У ході установчого з'їзду було обрано, крім голови партії, політичну раду та інші відповідні органи управління. Партія готується до реєстрації в Міністерстві юстиції України. Для цього потрібно зібрати не менше 10 тисяч підписів. У роботі з'їзду взяли участь понад 120 делегатів із 22 областей України та Автономної Республіки Крим. Найчисельнішою була делегація із Житомирщини на чолі із головою обласної спілки поляків України Вікторією Лясковською-Щур. Нагадаємо, що за різними офіційними даними, в Україні сьогодні проживає від 150 тисяч до 1 мільйона поляків. Неофіційно кількість осіб польського походження складає навіть 3 мільйони.